Вже п'яту годину, як у Дніпрі, триває судове засідання, на якому обирають запобіжний захід затриманому патрульному. Судді зробили вже третю перерву у слуханні. Як повідомляють наші журналісти з зали суду, о 18:20 суддя пішов до нарадчої кімнати. Відомо, що прокуратура вимагала 2 місяці арешту без права внесення застави. В свою чергу, адвокати поліцейського просили суд призначити особисте зобов'язання, домашній арешт або звільнення під заставу. Відкритий слідкує за перебігом подій. Про рішення суду розкажемо вже завтра. Резонансна трагедія сталася надвечір 29 серпня на проспекті Івана Мазепи. Патрульні помітили авто, що порушило правила дорожнього руху, і наздогнали його. Поліцейські зупинили машину та попросили водія вийти. Водій та його пасажирка грубо відмовили та почали бійку, у ході якої поліцейські застосували вогнепальну зброю. Правоохоронець тричі вистрілив у чоловіка. Від отриманих травм той помер. Згодом в мережі з'явилося фото та відео, де чітко видно – за кермом під час порушення – чоловік. Але коли патрульні зупинили авто, на місці водія була жінка. На перекрестку Нігаян Івана Мазепи крайньою правою смугою здійснили рух ліворуч. Нельзя було, да? Нельзя було. Волю кинути виклик. Може, позвичайте водія документи на машину, будь ласка. А що там, камери, відео були, да? Звичайно. Все зняло. Покажете? Звісно, після того, як у нас документи, я все покажу. Спілкування патрульних з правопорушниками переросло у сварку, потім в бійку і завершилося трагедією. Папа, давай! Папа! В крові загиблого чоловіка виявили 2,48 проміли алкоголю. Таким повідомлення рясніє інтернет. Це як випити пляшку горілки. В Державному бюро розслідувань цю інформацію не підтверджують, але й не спростовують. Ми вказували, що є підозра, що, зокрема, вбитий громадянин був у стані алкогольного сп'яніння, коли трапився цей інцидент з поліцейськими. Але наразі я не можу підтвердити, що ті результати, які оприлюднені в інтернеті, вони є достовірними. Мені відомо, що вони ще не готові. Загиблий – Джумбері Сілогава. Мережі шириться інформація, що на чоловіка за останні 4 роки склали 12 протоколів за різні порушення ПДР. В день трагедії з ним у авто була 22-річна жінка та двоє його синів. Знайомі розповідають, вони їхали на море святкувати день народження Джумбері. Резонанс через стрілянину у Дніпрі вийшов далеко за межі країни. Суспільство дискутує, хто винен. Думки різняться кардинально. Свою висловив і міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Ми живемо у воєнний час. Не завжди стабільний, але наразі контрольований. Контрольований саме завдяки зусиллям правоохоронних органів. Якщо окремі громадяни житимуть в анархії та вважатимуть себе понад законом, а поліція не зможе виконувати свої функції, українське суспільство чекають дуже темні часи. Патрульна, на яку накинувся чоловік, зараз у лікарні. За непідтвердженою інформацією, у неї перелом носа та кісток обличчя, травма голови і кінцівок. Медики та правоохоронці в інтересах слідства коментарів щодо стану потерпілої не дають. Нацполіція відкрила кримінальне провадження за фактом посягання на життя патрульних поліцейських. Фігурантці загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».